У Корочанському районі Белгородської області Росії впав військово-транспортний літак ІЛ-76. Про це повідомив губернатор так званої Російської Федерації В'ячеслав Гладков. На місці працюють слідча група та Міністерство через ситуацій. Збройні сили України підтвердили падіння літака, заявивши, що він перевозив ракети для зенітно-ракетних комплексів С-300, якими обстрілюють Харків. Пряма мова Гладкова. Подія в Корочанському районі Зараз на місці працюють слідча група та співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій. Змінив свій робочий графік і виїхав у район. Усі подробиці пізніше.